На Миколаївщині розпочались збори бійців територіальної оборони. У Миколаївському університеті відкрили виставку, а у Каштановому сквері виступив Борис Гребенщиков. Вітаю! В ефірі новини на UA Миколаїв, у студії Володимир Степанов. На Миколаївщині розпочались збори бійців територіальної оборони. З цієї нагоди в 191-му окремому батальйоні 98 військовослужбовців склали присягу на вірність українському народу. Склад батальйону укомплектований. 300 бійців збирали з 4 районів Миколаєва. Це люди віком від 20 до 60 років. Серед них є ветерани антитерористичної операції, колишні військові та ті, хто ніколи не складав присягу. 33-річний Володимир Марштуба в цивільному житті працює автослюсарем. На зборах тероборони вперше. Строкову службу не проходив, сьогодні складає присягу. Долг родині, честь. Борг батьківщині, честь, якось так. Ні, не сумнівався, хотів. Було бажання. Це для мене вперше, це для мене цікаво. Я раніше не служив свою строкову службу. Хочу спробувати. Ось я тут. Виносять столи, починається складання присяги. Вступаючи на військову службу і урочисто присягаю українському народу, завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет. Серед присутніх є ті, хто після строкової служби у радянській армії вирішив скласти присягу на вірність саме українському народові. Кожен чоловік, який має захистити свою батьківщину, свою сім'ю і має право держати зброю і охороняти спокій в нашій державі. Збирати бійців тероборони почали 28 серпня. Триватимуть вони до 6 вересня. Командир 191-го окремого батальйону тероборони Дмитро Михайличенко розповідає, що очікує на військових в подальшому. Будуть проводитися заняття з вогневої підготовки, тактичної підготовки, інженерно-саперна підготовка, тактична медицина. Ну, психологи будуть працювати з нашими військовозобов'язаними. Про ситуацію з призовом резерву військовозобов'язаних по області в цілому розповідає тимчасово виконуючий обов'язки обласного комісара Віктор Мамчур. Проводяться навчальні збори і 123-ї бригади територіальної оборони. Формувач є Миколаївський обласний військовий комісар. Відповідно, сьогодні два дні ми скомплектували нашу бригаду. Ще лишилось там пару чоловік. Я думаю, що до обіду ми повністю її укомплектуємо. Бригада складається із 6 батальйонів, тобто безпосередньо формувачі є місто Миколаїв, один батальйон, місто Первомайськ, Вознесенськ, Баштанка, Вітовський і управління бригади. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. У галереї мистецтв Чорноморського національного університету імені Петра Могили відкрили виставку «Боротьба і муки. Польські громадяни під час Другої світової війни». Виставку «Боротьба і муки. Польські громадяни під час Другої світової війни» представили в Миколаєві з нагоди вшанування 80-х роковин від початку Другої світової війни. Експозицію підготували науковці Гданського музею Другої світової війни у співпраці з Інститутом польським у Києві. Ми хочемо показати, що війна – це страшна та спільна трагедія для всіх, для цілого світу. Історія повторюється, якщо люди не роблять висновки. Сьогодні сусід нападає на сусіда. Прикладом є Крим, війна на Донбасі. Тому я запрошую всіх відвідати цю виставку, щоб подібна трагедія ніколи не повторилася. Під час Другої світової війни Польща втратила 6 мільйонів людей. За словами співорганізаторки виставки Ольги Морозової, світлини експозиції свідчать про трагізм події, прагнення поляків повернути собі незалежну батьківщину, про незламність духу перед агресивними загарбниками. Ми виховуємо молоде покоління на тому, що нас єднає, а нас єднає спільний біль, нас єднає спільна історія, смерть, війна. Це жахіття, які не розділяють людей, вони об'єднують. Кожна людина, не дивлячись на національність, вона переживає біль і смерть так однаково. І ми показуємо ту біль польського населення, яка єднає поляків з українцями. Обидві нації пережили те саме. Виставку «Боротьба і муки» можна відвідати безкоштовно в галереї мистецтв Чорноморського національного університету імені Петра Могили до 15 вересня. Наш університет давно співпрацює з польськими колегами, і вони завжди привозять щось цікаве з історії Польщі, і це завжди перетинається з історією України.
Україні триває війна російсько-українська, і цей досвід також є дуже великий. Ну, цей польський досвід є для українського народу невід'ємним. Його потрібно вивчати, його потрібно нагадувати і не забувати про те, що наразі у нас триває боротьба за нашу територію. Тетяна Бакуцька, Юлія Кузькова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Музикант і вокаліст рок-гурту «Акваріум» Борис Гребенщиков ввечері 29 серпня у Каштановому сквері зіграв безкоштовний концерт. Пусть идет дождь, пусть горит свет, пусть идет свет на твоей траве. Я хочу знать, я просто хочу знать, будем ли мы тем, кто есть, когда пройдет боль. Сергій Бондур та Євгеній Баранський діляться враженнями. Велика шана і повага цьому чудовому маестро. Його вірші я б порекомендував молоді послухати, щоб вони вдумалися і надалі зробили правильні висновки. У наше скрутне становище я бажаю всім миру, добра і любові. Як я вперше почув про цю людину, молоду сухарляву, в інтерв'ю Вознесенського, ну так і по цей день моя думка не змінилася. Ну, геній він є геній. На цьому у мене все. Більше інформації дізнавайтесь у наших наступних випусках. На все добре.